В цьому році ми представляли більше 10 різноманітних наукових проєктів на цю виставку. Звичайно, представлялися і розробки наші, які спільно ми робимо із комплексом електровимірювач. Це електровимірювальні різноманітні прилади, які є основою формування класів фізики. Крім того, вручено нашим викладачам, науковцям ціла низка дипломів, які ми будемо на наступному ректораті вручати тим людям, які приймали участь в цьому. Ми возили на цю виставку художніх творів, викладачів і студентів. До речі, ця виставка теж користувалася дуже великою популярністю. Крім того, проводились низка семінарів, майстер-класів в межах оцієї виставки за участю наших викладачів і навіть під керівництвом наших викладачів.